Мені трошки тяжко. Ця історія щоразу зворушує пана Івана до сліз. Він ледь стримує свої емоції, аби нам розповісти про цього собаку. Чотирилапий щодня терпляче сидить і чекає на того, хто його просто залишив. Я рано дочку вожу на роботу і постійно бачу, як зупиняються машини. Але він все одно сидить, і от зараз ви подивіться, він сидить і проважає кожну машину. І так вже більше 3 місяців він сидить біля дороги у село Великий Глибочок. Люди не знають його справжнього імені та між собою називають Чорний Бім. Пан Іван пробував забрати собаку до себе, але йти пес відмовляється. Тож біля стели з назвою села місцеві навіть поставили будку для ночівлі. Будка стоїть вже десь біля 3 неділь, бо раніше не було, але почало холодати, почали дощі, сніг, і вирішили тому песикові зробити якусь хатинку. Щодня на цьому ж місці і підгодовують Біма. Небайдужі приносять та залишають, хто що може. Хто якусь зупу, хто йому хлібчик, хто булочку, хто кісточку. Чоловік не вперше дбає про безпритульних собак, та цей випадок його вражає. Та доводить, наскільки чотирилапі можуть бути віддані людям. Я колись підібрав кокер спанієля, ми його виходили. Я працював довший час на пекарні, і до нас приблудився такий великий собачка. Я його назвав Круасан. І коли я приходив на роботу, він біг мені під стіл, і в ногах він лежав цілу зміну. Ви розумієте, собача вірність, то вірність друга. І не можна знущатися так. Та все ж, чоловік сподівається, що історія їхнього хатіку матиме своє щасливе продовження та розчулить того, хто залишив собаку.